«Українська сорочка», розповідає Ольга Чук, старший науковий співробітник науково-масового відділу Хмельницького обласного краєзнавчого музею. У Міжнародний день вишиванки національна сорочка з вишитим орнаментом об'єднує українців незалежно від країни чи континенту, на яких вони знаходяться, дає усвідомлення спільного історичного коріння. У Хмельницькому обласному краєзнавчому музеї в групі збереження тканини зберігається тканева спадщина українського народу із середини 19 століття до сьогодення. Традиційне подільське вбрання сільського населення краю другої половини 19 століття сформоване у ансамблевому комплексі під назвою «Стрій». Для нього характерне пошарове накладання одягу – натільний, плечовий, поясний, верхній одяг, головні убори, взуття, прикраси. Вишиванка – новітня назва національної української сорочки, прикрашеної орнаментованою вишивкою. Ще з часів середньовіччя традиційно носилася як повсякденний та святковий одяг, і тоді називалася просто вишитою сорочкою. Вишиті сорочки носили усі – чоловіки, жінки та діти. Але між собою вони відрізнялися особливостями крою, розташуванням вишивки та елементами орнаменту.